Тимофій, мені 8 років. Я обожаю мотоспорт, тому що можна їздити дуже швидко та можна на таких ендуро-мотоциклах їздити по кочкам та пеньочкам. Мені було 6 років. Тата мені подарив в гаражі мотоцикл. Приїхався несколько там, от прямо приїхав, сразу вирішив заглохнути. Ну, і перший раз не висів. Немножко страшно було, звісно. Це мотоцикл ендуро, він екстремальний, це віздіход. Треба його мити, заповняти бензин, змішувати бензин з маслом. Потрібно підкручувати винтики, тому що вони під час катання відкручуються. Якщо у тебе бензин закінчився, тут така кнопочка, він відкриває другий бак, де теж бензин є. Тут два відсіки бензину, здесь і здесь. Ось тут здесь кнопочка є. Подсос, щоб бензин не тек, щоб він смог завестись. Тут все переворачується, крутиться. Люблю кататься в полях, нікого немає, здесь свобода. Вчора я їздив вот там, возле речки, і коровки, відійшли, щоб я на них не наїхав, даже бик. Я вчора там так вот прыгнув, і вот там мені було так круто. Мені не нравиться цей карантин, мені дуже хочеться в школу, на англійський, на карате, на компьютер. Комп'ютери. Дуже скучаю за цим всім. У мене просто був день рождення в понеділок, а якщо б була школа, то б був день рождення в школі. На карантин я навчився заїжджати на горки, бо там по бугром їздити через огромні ями. Це не страшно. Хто хотів покататися, це дуже приємно, можна почувствувати свободу. Не треба боятися. Мотоцикл – це круто, катайтеся і ви!